Мирноград живе сьогоднішнім днем. Чи буде в нього ще колись мирне життя, не знає ніхто. Установи та організації в другій половині серпня працюють, і їх фахівці виконують роботи більше, ніж мали б згідно своїх посадових обов'язків. Всі структури у нас працюють, але вже дуже в зжатому режимі, тому що дуже багато спеціалістів розраховуються, люди хвилюються за своїх дітей, за своїх рідних та близьких, шукають собі прихистку в більш безпечних регіонах України та за кордоном. Тому так, громада вивозить майно, хоче спасти трохи чогось на світле українське майбутнє, коли ми всі повернемося до нашого міста Мирноград. Деякі благодійники, що доїжджають до міста, реєструють людей на отримання матеріальної допомоги. Вони дали згоду на реєстрацію мирноградців, житло яких постраждало в липні та серпні. Реєструють район 5-6, там дуже було багато обстрілів, і зараз реєструє відповідальні громадяни. І також Solidarity, міжнародна благодійна організація, реєструє райони Соборна 19, коли був приліт на фортецю, і той район, який постраждав, вони реєструють. І мікрорайон Західний, це 58-й будинок, і от лише приліт реєструють. Благодійна місія «Проліска» допомагає вивозити людей з Мирнограда. Для громадян, які евакуюються централізовано, допомагає з безкоштовним розселенням. Наразі вивозимо у Царичанку сім'ї з дітьми. Там нам Царичанська селищна рада через сесію виділила дитячий садок, а також в шелтер. Ми будемо вивозити наших підопічних територіального центру. Згодилося 37 одиноких, які не мають зовсім родичів, вони наші підопічні, ми будемо вивозити їх в шелтер, і туди плануємо, що вийде наших 4 соціальних працівники, які будуть надавати їм там допомогу. Із 2,5 тисяч дітей та підлітків на 16 серпня в Мирнограді залишається трохи більше тисячі. Їхнім батькам представники влади нагадують про необхідність евакуації. Спеціалісти соціальних служб будуть працювати в місті, допоки ще буде можливе. Паралельно готують робочі місця в місті Дніпро. Зараз ми облаштовуємо все, вивозимо туди майно, облаштовуємо робочі місця, щоб там сиділи різні спеціалісти, там і служби, і у справах дітей, і хтось із НАПУ, хтось із соціального офісу з управління, центри зайнятості, ну, так, щоб людям було нашим зручно, по максимуму, щоб ми могли надавати ті послуги, які вони привикли в нашому місті отримувати. Там вже працює один мирноградський сімейний лікар, згодом будуть і фахівці соціальних служб. Царичанці, можливо, зможуть надати ще якесь приміщення або будівлі, і тоді там працюватиме і житиме більше мирноградців. Хочу подякувати всім громадським організаціям благодійним, які співпрацюють з нами. Це і Ангели Спасіння, це і Норвежська рада у справах біженців, це і Датська рада у справах біженців, і Solidarity, і ІРСІ, і відповідальні громадяни, які, до речі, спеціаліст буде виїжджати в Царичанку і буде працювати там з сім'ями і з дітьми, тому що вони продовжують свій проект, подовжують ще на рік і будуть там працювати. Аваліст, які працювали з нами, які надають транспорт, які надають кошти, гігієну, продуктові харчові набори. За все їм дуже вдячні. Разом до перемоги і слава Україні!